У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Садок, який функціонує на базі дитячого будинку «Теплий дім», що на Долинщині, перебуває під загрозою закриття. Батьки та представники районної ради приїхали до Івано-Франківської обласної державної адміністрації, щоб знайти кошти на фінансування. Чи вдасться зберегти дитячий будинок, дивіться у сюжеті Ольги Клим. Голова батьківського комітету Ольга Ільків каже, що через чиновників, які не можуть вирішити, хто повинен фінансувати заклад, їхні діти можуть опинитися на вулиці. Поставлене питання зараз, що наші дітки не мають фінансування, але ми в такому випадку не маємо куди їх направити, тому що все ж таки різні центри, вони знаходяться трішки далі, принаймні у Львові і так далі. На рівні району нам сказали так, що районних дітей вони можуть фінансувати, це в кількості 13 осіб. 24, якщо я не помиляюсь, особи, це є міська приписка, тобто дітей цих не хоче ніхто фінансувати. І це говориться про те, що десь створюється якась група в Золотій Рибці у місті Долина, і, ну, звісно, що таким наповнювачем може бути тільки 12 осіб максимум, а наших діток є 24. Заступник голови Долинської районної ради Михайло Лаврів каже, що потрібно вирішити це питання і не допустити закриття закладу. Є питання утримання тих дошкільних груп. Оскільки там стоїть питання ціна порядку 4 мільйони гривень, то на сьогодні бюджет району не знаходить таких ресурсів, аби на рік забезпечити таке фінансування, оскільки ми маємо проблематику того, що по багатьох галузях, зокрема медицина і освіта, в попередньому році районом дофінансовувалося, оскільки дотація вирівнювання додаткове, яке йде на фінансування освітніх закладів, не було в повній мірі забезпечено, то районом було дофінансовано порядка 25 мільйонів гривень тільки у 2018 році. Після годинної розмови батьків, представників районної ради та заступника директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації Андрія Сташківа вирішення проблеми вдалося знайти. Сума потрібного фінансування дошкільного освіту зменшується з 4 мільйонів 300 до 3 мільйонів гривень. Крім того, буде направлено фахівці з департаменту освіти на базу освітянського закладу «Теплий дім», і також будуть представники із районної ради адміністрації, де ми ще раз перерахуємо всі статті витрат, які зумовили цифру 7403 в розрахунку на одну особу, потрібно на місяць часу для відповідного отримання у дошкільних групах тих дітей. Проте батьківський комітет з цим рішенням погоджується не повністю, каже Ольга Ільків. Ми частково задоволені рішенням, яке сьогодні було озвучено, але ми все ж таки надіємося на лояльність депутатів, що вони підтримують це рішення. Ну і звичайно, це якщо розібратися, це 50% вже сторони домовилися, що 50% вони все ж таки будуть проплачені. Незалежно це, чи це є тільки харчування, фінансування працівників, але і на розпостачання. Ольга Клим, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Із прикарпатських їдальних шкіл і садків вилучили понад пів тонни неякісних продуктів. Такі результати моніторингу Держпродспоживслужби у області в рамках програми «Дітям Прикарпаття. Якісне харчування». Ми відбирали зразки в 240 школах. Це відібрано 843 зразки харчових продуктів, 239 постачальників. У 38 випадках виявлено невідповідна продукція. Це сир твердий – 4 випадки, молоко – 1 випадок, масло солодко-вершкове – 19 випадків, 14 випадків овочів, 1 випадок олії, 6 випадків риби. Це такі райони, як Богородчанський, Верховинський, Городенківський, Долинський, Калузький, Надвірнянський, Рогатинський, Снятинський, Тлумецький, Тисменницький, місто Івано-Франківськ та місто Яремче. Водій автомобіля «Рено Трафік» наїхав на пішохода та втік з місця ДТП. Аварія трапилася вчора ввечері на вулиці Коновальця у Івано-Франківську. Про це сьогодні повідомила працівниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Лідія Бойко. Як попередньо встановлено правоохоронцями, близько 21 години 50 хвилин 13 грудня невстановлений водій на автомобілі «Рено Трафік» рухався заднім ходом на стоянці для транспортних засобів та допустив наїзд лівою боковою частиною на 35-річну Франківку. Після чого з місця події втік. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка-пішохід отримала тілесні ушкодження та була доставлена у лікувальний заклад з діагнозом – забій правого колінного суглобу. Наразі правоохоронці проводять заходи.
заходи щодо встановлення особи водія та місця перебування автомобіля. За цим фактом уже розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті 286. Санкція статті передбачає як штраф, так виправні роботи, так і обмеження волі. Це вже за рішенням суду. Наразі триває перевірка. Головну ялинку міста вчора урочисто відкрили у Івано-Франківську. З піснями, танцями та розважальною програмою на Вічовому майдані запалили святкову ілюмінацію. Там була й наша кореспондентка Каріна Борисевич. Традиційно відкриття новорічної ялинки розпочалося із привітань та святкового концерту. Жителька Івано-Франківська Мальвіна Ткачук каже, що подобається, як прикрасили ялинку до новорічних свят. Найбільше здивування це було ця ялинка, як воно феєрично появилося, як воно увімкнулося феєрично під звуки музики, так і ялинка своїми гірляндами, своїми прикрасами. Така була цікава дуже, якось незвично так себе вона появила. Якщо прийняти минулим роком, ця ялинка, вашу думку, краще? Я не знаю, я того року не була, бо я не місцева, я студентка, але для першого року вона дуже-дуже гарна. Третій рік поспіль у Івано-Франківську стоятиме штучна новорічна ялинка. Як і минулого року, її прикрасили 3D-ілюмінацією. Поруч розмістили дерев'яні будиночки із новорічними сувенірами та смаколиками. А на 100-метрівці встановили арки – елементи новорічної ілюмінації. Повністю перепрошиті і створені нові програми. Ви побачите, що це зовсім нова ілюмінація, і я думаю, що франківцям вона сподобається. Крім того, ми додаємо ще певну ілюмінацію біля ратуші, площі Міцкевича, яка була оновлена, вона трошки по-іншому буде світитися. І центр. Ми ще під час підготовки до Дня Миколая ми ще будемо додавати ілюмінацію, зокрема, арки будуть світитися трошки іншим. Тобто сьогодні ми в тестовому режимі. Дуже багато заходів буде відбуватися, зокрема, і 10-й ювілейний фестиваль «Коляда на Майзлях». Цього року приїде Ніна Матвієнко, Марічка Бурмака, яка буде співати тут на площі, як на відкритті фестивалю, так і на завершенні. Також новорічні ялинки засвітять й у 5 мікрорайонах міста до 19 грудня. Каріна Борисевич, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Кращим спортсменам Івано-Франківська видаватимуть стипендії з міського бюджету. Про це сьогодні йшлось на 22-й сесії міської ради. І таке рішення підтримали депутати. Понад 100 медалей різного гатунку і орієнтовно від 20 до 30 медалей на чемпіонатах світу та Європи з різних видів. Зрозуміло. Депутат міської ради Віталій Мерінов вніс поправку до цього рішення. Хлопці, спортсмени і дівчата, які здобувають перемогу на чемпіонатах світу та на Олімпійських іграх, на чемпіонатах Європи та світу за третє місце, будуть отримувати таку саму стипендію, як і просто переможці чемпіонатів України. Тому вони є, я звертався до Віталія Матешка, є маленька правка, там де чемпіонат Європи та світу за третє місце попіднімати на 100 гривень, там де 500 змінити на 600 гривень, там де 1000 гривень змінити на 1100 гривень. Там, де 250 на 300, 500 на 600 і 1000 на 1100. Це всі новини на цю годину. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться о 19:00. Хай вам щастить!